Він прожив довге і щасливе життя, писав про нього сучасник. Він створив безліч прекрасних трагедій і помер благополучно, не звідавши ніякого лиха. Він написав більше 100 творів, і хоча до нас дійшло лише 7 із них, та невеличка частина їх дає право стверджувати, що Софокл – один із 3 найвидатніших трагіків античності. Дерзай, що сновидіння в ніч намарило, розвіє день ясний. Дитино, що є над життя солодше? Як і про інших прадавніх поетів, про Софокла відомо небагато. Він народився недалеко від Афін у поселенні Колон. Місце свого народження Софокл пізніше прославив у трагедії «Едіп у Колоні». Батько майбутнього трагіка Софіл був заможною людиною. Він дав можливість синові отримати так зване афінське виховання шляхом вільного розвитку духу і тіла. Юний Софокл віддавав перевагу грі з м'ячем та музичним заняттям на кефарі. У 16 років талановитому юнакові доручили очолити хор, що виконував гімни богам на честь перемоги греків над персами поблизу Саламіну. Ця битва містичним чином пов'язала 3 найвеличніших трагіків античності. Есхіл брав участь у Саламінській битві, Софокл оспівував її, а Еврипід у той час народився. За деякими даними, вже тоді, у 480 році до нашої ери, Софокл робив перші спроби у драматургії. І лише через 12 років він дебютував як трагік на театралізованих гуляннях на честь Діоніса і виборов перший приз, обійшовши 2 конкурентів, в тому числі і великого Есхіла. Софокл вивів на сцену 3-го актора і доручив хорові оцінювати події, що відбуваються. На думку сучасників, це підняло трагедію на більш високий рівень. Письменник Діоген Лаерцький так виклав історію становлення античної трагедії. Коли хтось захоче приписати Есхілові всі сценічні нововведення, блискавки і гуркіт грому, маски і котурни, пишне вбрання царів і вовняний одяг пророків, нехай замислиться, може все це придумав Софокл? І нарешті, на відміну від Есхіла, Софокл більшої уваги наділяв не сюжетові, а самій людині, її внутрішньому світові і її стражданням. Він захоплювався силою духу, яку здатна проявляти людина. Свій знаменитий хор з Антигони Софокл розпочинає словами: «Є чудес на світі безліч, найдивніше з них – людина». Софокл став найповажнішим афінським трагіком. У святкових змаганнях драматургів на честь бога Діоніса він понад 20 разів виборював вищу нагороду, десятки разів другу і жодного разу не дозволив собі зайняти останнє, 3-тє місце. Він тримав першість і за кількістю творів. Софоклу приписують 123 драми. Лише 7 із них дійшли до наших днів. Це «Аякс», «Трахінянки», «Електра», «Філоктет» і цикл про сім'ю царя Едіпа, що найбільш прославив драматурга – трагедії «Цар Едіп», «Антигона» та «Едіп у Колоні». У трагедії «Цар Едіп» поетично переосмислено історію падіння глави афінської держави Перикла. Часи його правління відомі в історії під назвою «Доба Перикла» – період могутності і процвітання Афін. Софокл був одним із найближчих друзів правителя, і в 440 році до нашої ери вони обоє були обрані стратегами і очолили експедицію на повсталий острів Самос. Існує припущення, що цієї честі Софокла удостоїли за трагедію «Антигона». Поет брав активну участь у суспільному житті полісу. І навіть коли Софокл був уже глибоким старцем, його обрали одним із 10 радників, на котрих покладалася надія на повернення колишньої слави Афін. Про приватне життя Софокла відомо лише те, що він мав 5 синів. Збереглася навіть легенда про те, як один із синів на ім'я Іофонт намагався через суд встановити опіку над пристарілим батьком, котрий начебто лишився розуму. Прийшовши до суду, поет заявив: «Якщо я безглузду, то я не Софокл. Коли ж я Софокл, то я не безглуздий». І прочитав судові початок щойно написаної трагедії «Едіп у Колоні». Судді, які були у захваті,
визнали, що перед ними стоїть Софокл і що він небожевільний. Трагедію Едіпу Колоні на сцені поставив онук трагіка, також Софокл. Це сталося вже після того, як його видатний дід помер у 90 років. Ще одним полем діяльності талановитого громадянина Афін була релігія. Деякі джерела повідомляють, що Софокл, доки в Афінах не було зведено храм божественного зцілителя Асклепія, здійснював культ цього бога у власному будинку. На глибоку релігійність вказують і трагедії Софокла, в яких людина у найрішучішій миті свого життя стискається з неодмінним учасником грецьких трагедій – Фатумом. І доля, нехтуючи будь-якими людськими зусиллями, немилосердно наражає героя на поразку, страждання і смерть. В уцілілому фрагменті драми «Терей» Софокл попереджає: «Живіте ж, бо люди, радість насущного дня плекаючи в собі, образ грядущій зорі, боги затуманили млою густою».